Металевий захист для автомобіля Subaru Outback 4 покоління для авто з 2009 по 13 роки. Цей захист закриває і двигун, і коробку передач. На сайті ще є захист окремий на, тільки на двигун. Великий захист повністю по всьому підрамнику. Ставиться по штатним місцям, комплектується кріпленням, має вентиляційні отвори, ребра жорсткості, технічні отвори, а також силиконові амортизатори в тих місцях, де може бути вібрація, щоб її не було. Вага захисту разом з кріпленням 12 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня!